Поки деякі школярі Закарпатського краю насолоджуються зимніми канікулами, школи міста Тячів вже розпочали навчальний процес. Всі знають, що ми знаходимося тепер на канікулах, на зимових канікулах. У нас були канікули з 24 грудня і по 29 січня. І тому з понеділка, 30 січня, ми розпочинаємо другий семестр. Навчальний семестр. Очно ми чекаємо своїх учнів у приміщеннях нашої школи. Навчання у освітніх закладах Чачева проходить в режимі офлайн. За словами директора ліцею, такий спосіб надання знань набагато ефективніший. Так, як живе спілкування, нічого не дає. Ми коли бачимо дітей, діти бачать нас, ми більше розуміємо один одного, більше приймаємо навчальний програмовий матеріал. Ну і відповідно трошки психологічно налаштовуємо дітей, відволікаємо, можна так сказати, від тих проблем, які тепер є у нас у державі. Дирекція школи запевняє, що до початку освітнього процесу вони готувалися заздалегідь. Ключовим етапом підготовки було забезпечення закладу світлом і теплом. У нашому навчальному закладі всі умови зроблені для того, щоб діти себе почували, якщо не на високому рівні, то на дуже хорошому рівні наша школа підготовлена для того, щоб дітей прийняти у нас у школі. Закуплені генератори, у нас є хорошої потужності генератори, якщо на випадок світла не буде, і відповідно тепла. Але у нас є і світло, і тепло, і водопостачання у нас не без перебою. Період війни та постійних повітряних тривог чи не найголовнішим завданням навчальних закладів є надання безпеки дітям. Якщо у нас є повітряна тривога, у нас є сигнальні кнопки, які ми сповіщаємо додатково, крім того, що у кожного практично учня, вчителя є поставлено мобільний зв'язок, повітряна тривога, ми оголошуємо по гучномовцю. Укриттям у нас є в нашому навчальному закладі, це є весь перший поверх приміщення. Воно дійсно налагоджено. Всі вікна, які знаходяться по коридорах, по тих місцях, де учні знаходяться, вони щільно закриті, набрані мішки з піском, відповідно накриті пленками. Все зроблено для того, щоб уберегти життя і здоров'я дітей. Окрім власного аварійного укриття, закладам освіти потрібно також навчити дітей, як правильно діяти при екстрених ситуаціях. Учні вже готові до того, і вони сходимо, йдемо відповідними шляхами, без крику, без поштовхувань, беручи тривожні валізи, спускаємося у укриття. Учні ліцею номер 1 імені Гренджі Донського підготовлені до аварійних ситуацій. Для дітей спуск в укриття вже став звичною справою, тому під час тривог вони намагаються зайняти себе якимись справами. Коли починається повітряна тривога, ми йдемо в комплекси, де треба буде посидіти, доки вона закінчиться. Ті, хто приносить ще, то ми в них і граємо. Ну, а частіше всього ми сидимо в телефонах. Ну, обично ми спілкуємося, і в шахмати можемо поіграти. Діти розповідають, що дуже раді початку роботи навчального процесу. Мені подобається, тому що мені надіялося сидіти вдома. І просто хочу поговорити з однокласниками. Освіта є важливою сферою для будь-якої нації. Жителі Закарпаття продовжують своє навчання, незважаючи на важку ситуацію в країні. Адже наш народ незламний.